України. У студії новини на відкритому. Для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 37-ма доба війни і початок нового весняного місяця квітня. За прогнозами політиків, астрологів та ворожок, цей місяць стане вирішальним для України. Про те, як вся країна наближає нашу перемогу – далі у випуску. Неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Надвечір 31 березня ворог з повітря атакував Синельниківський район. На щастя, минулося без жертв. Є значні руйнування об'єктів інфраструктури. Але після перемоги все відбудуємо, наголошують у штабі оборони області. На інших територіях регіону тривоги пройшли без обстрілів. Зазначимо, напередодні українські військові повідомили про звільнення 11 населених пунктів Херсонської області. Таким чином, з кожним днем відстань між російськими окупантами і кордоном області з боку Криворізького та Нікопольського районів збільшується. Ситуація на Дніпропетровщині під контролем ЗСУ та тероборони. Ніч пройшла спокійно, всі громади працюють в штатному режимі. Надзвичайних ситуацій не було. Їдемо працювати. Всім гарного дня, перемога за нами. Слава Україні! Через ракетний обстріл об'єктів інфраструктури Синельниківського району обласна прокуратура розпочала розслідування. За даними слідства, Збройні сили Росії, нехтуючи нормами міжнародного гуманітарного права, обстріляли територію, де відсутні будь-які військові об'єкти. Наразі настали часи, коли москалів палити можна, а траву – ні. У Дніпрі інспекція з питань благоустрою та ДСНС проводять спільні рейди. Любителів наводити лад за допомогою вогню вже не лякають штрафами, а зразу передають Нацполіції. За останні три тижні до рук правоохоронців потрапили вже 10 палігів. Нагадаємо, на початку березня до Кримінального кодексу внесли зміни, які посилили відповідальність за підпал сухостою під час війни. Якщо з вашої вини станеться пожежа в екосистемі, вам загрожує до 15 років тюрми. А якщо доведуть, що підпал навмисний, взагалі довічне ув'язнення з конфіскацією майна. І ще одна топова тема – світломаскування. На сьогодні інспекція з питань благоустрою отримала 400 скарг про порушення під час сирен та комендантської години. 160 людей оперативно відреагували і виконали вимоги воєнного часу. З іншими наразі проводять роз'яснювальну роботу. Водночас 13 об'єктів відключили від електропостачання. У переліку – гаражні кооперативи, автопідприємства та крамниці. Поставтесь до цього питання серйозно. Ми всі прекрасно розуміємо, що зараз, звісно, ворожа техніка наводиться по координатам, але є багато випадків, коли у них збивається орієнтировка, і щоб вони не орієнтувались по окресленим світлим районам нашого міста, краще, щоб місто було у цей час повністю затемнене. У Кам'янському створили центр турботи для переселенців. У ньому допомагають вирішити нагальні питання. Отримати гуманітарну допомогу, знайти житло та роботу, відновити документи. Наразі прихисток у Кам'янському знайшли більш ніж 2000 людей, яких війна змусила покинути рідну домівку. Подробиці у наступному сюжеті. Багатопрофільний центр турботи запрацював у Кам'янському. У ньому допомагають тим, хто змушений був втекти подалі від пекла війни. Таке рішення прийняли на нараді під головуванням очільника міста Андрія Білоусова. До Кам'янського кожного дня прибуває велика кількість переміщених та постраждалих від війни українців. З метою створення належних умов ми хочемо на базі нашого центрального ЦНАПу організувати центр турботи для переміщених та постраждалих осіб. В одному місці та комплексно. У центрі турботи проблеми переселенців обіцяють вирішувати по максимуму. Допоможуть знайти тимчасову домівку, працевлаштуватися, оформити соціальні виплати, а ще відновити втрачені чи пошкоджені документи, оформити банківську картку, отримати одяг, їжу та ліки. Проконсультують фахівці із правових питань. Ми запросили до ЦНАПу органи нашої міської ради, виконавчі органи, а також ті структури, які по питанні яких виникають у переміщених осіб, які в нашому місті до нас приїжджають. Для того, щоб створити комфортні умови для цих людей, які приїхали дуже стурбовані, і тому ми хочемо надати їм такі послуги. У центрі турботи працюють лікар та психолог. Представник гуманітарного департаменту підкаже, як оформити дитину у школу чи дитсадок. Центр турботи у приміщенні ЦНАП. У мирний час Кам'янський центр надання адмінпослуг вважався одним із кращих в Україні за кількістю та якістю надання сервісів. Тримати марку ЦНАП намагається й під час війни. Юлія Дмитрова, Ігор Фокін, Open News, телеканал «Відкритий».
Війна забирає кращих. Із загиблим героєм попрощалися в Новомосковську. У бою з російськими окупантами загинув 25-річний солдат Антон Степовик. Ворожа куля спинила його серце на сході нашої держави. Антон Степовик – один з перших, хто став на захист України. Ті, хто знав хлопця, кажуть, він був ввічливим, принциповим, цілеспрямованим. А ще уважним сином, чуйним чоловіком та взірцевим батьком для трирічної доньки. У Новомосковську героя провели в останню путь рідні, побратими, друзі, знайомі. Я знала його 15 років. Він був хорошим, улипчивим, допомагав, був хорошим другом. Хорошим мужем. Фонд КІДО оголошує терміновий збір на апарати для вакуумної терапії ран. Дніпровські лікарні вже придбали два прилади та витратні матеріали до них. Тепер потреба в таких апаратах є в лікарнях Харкова і Києва. Їх використання зменшує термін відновлення постраждалих до 2-3 тижнів та допомагає уникнути багатьох ускладнень. Вакуумна терапія дуже ефективна в польових умовах, коли відсутня можливість накласти шви на рани. Апарати стануть у пригоді і дітям, яких доправляють до медзакладів і потребують ВАК-терапії. Термінове завдання на сьогодні – придбати 30 апаратів та витратні матеріали. Необхідна сума – 55 тисяч доларів. Стати благодійником та допомогти врятувати чиєсь життя може кожен. Реквізити на ваших екранах. Дніпро отримав гуманітарний вантаж від спілки європейських футбольних асоціацій та Угорської федерації футболу. У вантажі від дитячих підгузків до аптечок. Їх найближчим часом отримають у найгарячіших точках України. Деталі у наступному сюжеті. 20 тонн гуманітарної допомоги надійшло до Дніпра. Її передали УЄФА разом із Угорською федерацією футболу та Національним олімпійським комітетом. Десятки коробок з одягом, медичними наборами, аптечками, устаткуванням для госпіталів, дитячим харчуванням та засобами гігієни. Це вже не перша фура з допомогою від іноземних партнерів Асоціації футболу України. Наша ціль – це якраз об'єднати гуманітарну допомогу в Україну, а також відправку наших діток, футболістів, спортсменів, просто евакуйованих діток, які зараз потребують уваги від нас до Західної України, потім вже до Європи. Днями цей вантаж направиться до Харкова, Запоріжжя, Києва. Медикаменти до військових госпіталів, частину ліків, теплий одяг та дитячі суміші зможуть отримати люди, які весь цей час ховалися в бомбосховищах. Ніхто не міг ніколи подумати, що Гостомель, Буча і Ірпінь будуть фактично знищені з обличчя землі. І також люди там дуже страждають, і зараз, слава Богу, що туди вже можна дістатися, і люди поступово будуть мати спроможність вийти з підвалів. То багато діб там сидів. Звичайно, таким людям потрібна допомога, а не тільки гуманітарна, і медична, і психологічна. Дніпро наразі перетворився на гуманітарний хаб. Саме сюди відправляють більшість вантажів з гуманітаркою, які потім доправляють до розбомблених рашистами українських міст. В Українській асоціації футболу кажуть, нині все футбольне товариство згуртувалося, аби якнайшвидше перемогти. Україна зараз об'єднала весь світ, всю Європу, і це ще раз показує, що ми переможемо рашистських агресорів, і перемога буде за Україною. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Батальйон чистоти наближає перемогу України і пральний комплекс «Лаундрі» у Дніпрі. Щотижня він безкоштовно пере до сотні кілограмів білизни для місць перебування переселенців, а 20% прибутку віддає на потреби ЗСУ. Детальніше про допомогу в тилу – далі у випуску. Щодня до цих пральних машин завантажують з півтони білизни, а з війною прання стало ще більше. Пральний комплекс «Лаундрі» ледь не з першого дня вторгнення Росії взявся допомагати країні в тилу. Співпрацюють з гуртожитками, шелтерами та волонтерськими пунктами, які прихищають переселенців з гарячих точок. Один раз ми виїжджаємо, забираємо білизну, це в середньому десь 100 комплектів постільної білизни та рушники. Замовлення намагаємося виконати
отримати оперативно. На наступний день чи через день ми білизну повертаємо. Свій шлях до чистоти білизна починає ось цієї кімнати. Тут її сортують та відправляють на прання. Пані Людмила каже, така робота – своєрідний релакс. Коли руки зайняті, то мимоволі відволікаєшся від неприємних думок, а ще й гріє душу, що допомагаєш країні. Ми стираємо, тому що треба ж понять, в цій ситуації люди, діти нас треба ночувати, їм треба постирати, їм треба спати, віддихати, скажімо, вони, понятно, з тяжких бойових участків виходять, виїжджають. І ми допомагаємо, як можемо. Своїй країні допомагати треба. Наступна зупинка – сушарна кімната. Сюди білизна після прання потрапляє у вологому вигляді. Далі – сушка та прасування. За ці процеси відповідальна пані Інна. Каже, хоча роботи побільшало, бідкатися не на часі. Бо своєю працею допомагає іншим. Ми робимо потрібну роботу. Стимул в тому, що ми можемо допомогти теж в своїй роботі людям. Людям, які нуждаються в цьому. Вот. Люди, які здалека їдуть, переселяються, вот. Їм десь треба переночувати. І, звісно, хочеться, щоб це було все, в чистому білі. Фініш у пральному процесі – упаковка. Так чисту білизну віддають клієнтам. 20% прибутку пральний комплекс перераховує Збройним силам України. Открываются спортивные комплексы, открываются рестораны, которые в начале войны не работают. То есть количество клиентов у нас увеличивается. Постоянные клиенты, как сейчас, так и в начале войны, это гостиницы, хостелы, которые принимают гостей, які приймають на даний момент переселенців із інших городів. Наш правильний жіночий батальйон працює. Дар'я Пшенична, Анастасія Вельхова, Максим Мочеряков. Опен'юз, телеканал «Відкритий». Замість друкарні – шведське виробництво. Власник однієї з типографій Дніпра переформатував роботу підприємства і тепер шиє каремати для ЗСУ та тероборони. Перша партія – 100 одиниць, проте за кілька днів попит і потужності виробництва зросли до 500 виробів на добу. Найважче, зізнаються волонтери, було зібрати кошти та знайти тканину. Але з хати по нитці. І частину потрібних коштів зібрали. Решту ще збирають, проте партнери пішли на зустріч і надали матеріал для карематів у борг. За 3 тижні вже зшили понад 5000 карематів. Люди готові і надалі працювати на благо української армії, бо у війську й досі попит на ці килимки. Однак нині необхідна тканина у дефіциті. Тож волонтери закликають допомогти всіх небайдужих, адже саме так на місцях всі разом ми наближаємо перемогу. Главная задача, чтобы это можно было, материал не мог, и хотя бы какая-то термоизоляция какая-то была. Влагоизоляция и термоизоляция. Поэтому из имеющихся материалов, ну вот придумали, соорудили такое. Сейчас нужно это, нашим ребятам нужно, поэтому делаем то, что можем. Так потужно та швидко видавати продукцію ми змогли завдяки тому, що об'єдналися з фабрикою одягу ВІК. І розділили виробництво на 2 етапи, і тоді ми змогли видавати по 350-400 карематів на день. Ходити на човнах та рибалити – зась. З 1 квітня на Дніпропетровщині заборонили вихід цивільних суден в акваторію Дніпра. Таке рішення ухвалили у зв'язку з воєнним станом. За словами начальника обласного управління Держагентства меліорації та рибного господарства Василя Волкова, це стосується малих моторних, прогулянкових, спортивних, швидкісних суден, а також водних мотоциклів та засобів для розваг на воді. Обмеження до кінця війни. Запровадили також заборону на риболовлю, бо з 11 квітня в області розпочинається нерест. Заборона на вилов риби на всіх водосховищах триватиме до 20 червня включно, а на річках – по 30 травня. Фахівці кажуть, у цей час рибі потрібен спокій задля нормального поповнення біоресурсу. За порушення правил рибальства – штрафи майже до 700 гривень. Контролюватимуть виконання розпорядження правоохоронці та управління меліорації та рибного господарства області. Нанесли збитки на понад 100 тисяч гривень. На річці Самарі водний патруль затримав рибалок із забороненими знаряддями лову. Патрулюючи територію, правоохоронці помітили гумовий човен із навісним двигуном, в якому перебував невідомий. Вони перевірили чоловіка і знайшли у човні свіжо виловлених сазанів, карасів і пристрій для враження риби електрострумом. А на річці Мокра Сура в селі Кам'янка інспектори затримали чоловіка, який рибалив сіткою. Поліцейські викликали слідчо-оперативні групи для фіксування виявлених порушень.
А поліціянти вилучили із схованки на Дніпропетровщині психотропи на майже 10 мільйонів гривень. За інформацією правоохоронців, неподалік одного із селищ вони зупинили автівку, якою керував 25-річний мешканець Броварів. Він поводився підозріло. Вони перевірили мобільний телефон чоловіка і знайшли листування, де йшлося про маршрут до схованки. Поліція виїхала на місце та вилучила з тайника чорний пакет з 10 кілограмами наркотиків. Знайдені пакети направили на експертизу. За її результатами вирішуватиметься питання про повідомлення зловмиснику про підозру. Поліція відкрила кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 9 до 12 років із конфіскацією майна. Слідство триває. Покопаному окупантів ніхто не пустить. У Дніпрі слухачам університету третього віку подарували насіння – від кропу до кавунів. Своїми запасами із золотими студентами поділився департамент парків та рекреації міськради. Зазначимо, раніше слухачі університету слухали лекції, де досвідчені агрономи розповідали, як правильно висаджувати та доглядати за рослинами. Традиційне мирне весняне заняття має розрадити пенсіонерів у воєнний час і додати впевненості у завтра, а отже і в нашій перемозі. Маючи накопичене насіння овочевих культур, прийшла весна, власне кажучи, його треба висіяти, щоб отримати врожай, щоб годувати себе, годувати свої родини. Ну і, власне кажучи, продовжувати це життя, готуватися до перемоги, готуватися до миру. Кожен буде приносити свою краплину праці, прагнення, натхнення до нашої перемоги. І це теж маленька насінина, яка буде приносити нам перемогу. Будемо розпочинати саме роботу по постачанню наших всіх учасників цими насіннями. Хочемо долучити нашу аудиторію до такого флешмобу, засіювати свої підвіконня, свої клумби та ділитися цими світлинами, цими історіями в інтернеті, в соціальних мережах та і взагалі серед містян. «Придбай картину, допоможи ЗСУ». У Музеї українського живопису виставили на аукціон картину дніпровського художника Тараса Триндика. Всі виручені кошти підуть на допомогу українським захисникам. Подробиці далі в сюжеті. Музей виставляє на продажу, на аукціон, ось цю роботу. Одна з найпосліднійших, ця серія, це було перед початком війни, але вже була напряженка, все, вже танки вокруг України їздили. Тобто це одна з свіжих останніх робот. Дніпровський художник Тарас Триндик малює більш ніж 5 років у стилі напівабстракції, напівреалістичного живопису. Пише маслом та зображує, зокрема, природу. Зазначає, творить на одному подиху, адже навколо є чим надихатися. Художник зазначає, свої картини не називає. Каже, має бути простір для фантазії глядача. Є дуже багато місця, щоб чоловік став співучасником цієї роботи. Тобто він путешував по цьому лісу, смотрел на эту луну или солнце, он думал, то есть здесь есть место для творчества. То есть в искусстве это очень важно, потому что когда картина идеалистически сделана, то есть там нет места уже для человека. З музеєм українського живопису, каже, співпрацює вже давно. І коли там запропонували долучитися до доброї справи, погодився і віддав картину на аукціон. Армія передовая, это уже, ну, как наконечник, копья, как бы, но у него есть основа, есть тилове забезпечення, економіка, стан емоційної людей, настроєння. Должно бути все совокупно. Тоді буде дуже хороший результат. Тоді буде победа дуже скоро. У музеї зазначають, переконані, знайдуть відгук у поціновувачів мистецтва. Ціна творчості – перемога. Стартують на аукціоні з майже 30 тисяч гривень. Це вп'ятеро менше за реальну ціну роботи художника. Долучитися до аукціону може кожен, адже він проходить онлайн на офіційних сторінках у Facebook та Instagram. Дедлайн – 10 квітня. Абсолютно всі 100% коштів будуть направлені на закупівлю необхідних там тепловізорів, скажімо, там кевларових касок. Бронежилетів, які, власне, будуть там з-за кордону закуповуватися і передаватися сюди. Та ця робота не єдина. На аукціон обрали ще з десяток картин художника, над якими він працював під час війни. Кожні 2 тижні виставлятимуть на продаж нове полотно. Ідея яка, що тоді була, ну, бомбили наші міста, просто стирали з лиця землі, як би, і, ну, як би була, ну, определенная тривога, но началось уже какие-то успехи, и сбивали самолеты, вертолеты. И вот я под этим впечатлением писал эту работу, что все-таки солнце, оно не зашло, оно есть, оно вот над нашими селами, городами. И все
Это состояние, оно временное. Скорішої перемоги Україні бажають Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Смайликова підтримка. Мінкульт закликає запровадити у популярних соцмережах емодзі з українською символікою. Мовляв, так весь світ ще більше згуртується навколо незламності українського народу. Для цього на порталі change.org створили петицію. Вона може сприяти ухваленню відповідного рішення. Щоб підтримати ініціативу, треба перейти за посиланням, заповнити експрес-анкету, натиснути «Підписати петицію» та підтвердити дію у листі, який надійде на вашу електронну пошту. Наразі за петицію проголосували вже понад 9 тисяч людей. Аби документ розглянули відповідні інстанції, потрібно ще 1000 підписів. Вухастий фронт. На війні Україну боронять не тільки хоробрі солдати Збройних сил України, а й чотирилапі захисники. Котики та песики допомагають нашим воїнам тримати стрій. Тому на просторах інтернету МВС показало відео із пухнастиками, які стали для наших бійців справжніми антидепресантами та відрадою у важкий час. Вони, на відміну від колаборантів та держзрадників, вірно служать народу України і разом з військом наближають нашу спільну перемогу. Сміємося, значить, не здаємося. У Дніпрі організовують благодійні стендап-вечірки. Резиденти «Стендап Дніпро» виступають кожні вихідні. Днями сольний концерт провів Андрій Кит. Вхід за благодійні внески. 100% грошей підуть на потреби армії. Зараз хлопці збирають на тепловізор. Завітала на творчий вогник і наша Анастасія Вільхова. Під час війни кожен має займатися своєю справою. Андрій із таких. Свої 34 святкує не вдома, а в колі глядачів. Зазвичай виступає разом із іншими гумористами. Та з нагоди дня народження влаштував сольний концерт. Мені кажется, основна зараз місія – це підтримувати бойовий дух місцевих хлопців. Тех, кто остался, и не хочется, знаете, впадать в депресняк, поэтому стараюсь юмором тоже помогать. Психологічні бесіди під час війни. Так хлопці називають свої стендап-вечірки. На повному серйозі читаю сообщення где-то дні 5 назад. У мене знайома працює на ЮМЗ. Їм вечором сказали, видадуть автомати. Я думаю, блядь, давай, я буду готовий. Я читаю, говорит, потому что на нас будут нападать со стороны Тополя. А я и пишу, а у меня проверена информация, что будут стрелять только в твою дверь. З початком російської навали концерти з монологами перетворилися на імпровізовані виступи та спілкування з глядачем наживо. Сьогодні кепкують зі сцени про фейкові новини, тривожні чемоданчики, тіктокерські війська. Висміюють і голодранців російської армії. У нас є один спільний ворог, і нам дуже подобається, як люди згуртувались. І зараз ми усі такі, як один величезний українець, і ми знаємо, що якщо не сміятись, якщо це не обговорювати, якщо просто допомагати і або просто думати, як це все складно, довго, скільки втрат, то окрім психологічної ями ти нічого не отримаєш. Ольга на концерт приїхала з Новомосковська. Каже, час страху минув, хочеться повертатися до традиційного життя. Ти не можеш все время сидіти і боятися. В якийсь момент ти устаєш і починаєш потихонечку повертатися до своєї життя, до роботи, до друзів, до стендапу. Вхід на концерт за символічну ціну. Стартує з 50 гривень. За словами організаторів, квитки розлітаються, наче гарячі пиріжки. Хтось оплачує 50, скидає, а хтось за одного чоловіка може скинути 1000. Зараз ми робимо 3 тижні підряд, кожен вихідний, і білети можуть продатися буквально за пару днів. Концерт під назвою «Мамо, я збираю на тепловізор», а хлопці і дійсно збирають. Уже накопили майже 40 тисяч гривень. Ми накопичуємо, тому що в нас є конкретна мета – це тепловізор. Ось тому поки що вже третій тиждень ми збираємо, тому що ми розуміємо, що зараз людям важко віддати кошти просто так, тому ми робимо щось навзаєм. Приміщення нам надають теж безкоштовно. Це теж як волонтерський заклад. Да, что, аппаратура, насколько я тоже знаю, нам либо предоставляется бесплатно, либо за какую-то символическую плату. То есть все, что там мы инвестируем, это наше время и наше умение шутить.
Із 15 резидентів «Стендап Дніпро» частина пішла до ЗСУ та тероборони. Ті, хто залишився, організовують концерти у вихідні. Придбати квиток можна або на сторінці в Інстаграм, або за телефоном 095-361-45-43. Залишатися на позитиві вам бажають. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація на сам кінець. «Укрзалізниця» відновлює пасажирські рейси за розкладом. Відтепер із Дніпра можна дістатися Києва, Запоріжжя, Одеси, Львова, Трускавця, Ковеля, Івано-Франківська та польського міста Хелм. Всі рейси є і у зворотному напрямку. Про це повідомили у перевізника. На Дніпропетровщині працюють як евакуаційні рейси, так і приміські перевезення. А з Кривого Рогу потяги ходять на Київ та Одесу. Детальніше про розклад потягів на сайті «Укрзалізниці». Я з вами прощаюся, бережіть себе, тримаємося разом, все буде Україна.